Камера, де зберігаються фрагменти тіл. Здебільшого це кістки або зуби. Попередньо, підготувавши зразок, судовий експерт Ростислав спеціальним інструментом робить кілька прорізів та збирає кістковий пил в пробірку. Отримуємо кістковий порошок після дослідження, який в подальшому відправиться на дослідження експертом. Одночасно в приміщенні працює механічний подрібнювач. В ньому в пил перетворюють людський зуб. Процес цієї роботи займає трішки більше часу, він трішки важчий, тому що зуби потрібно попередньо зачистити, також висушити. І процес сушки може займати до декількох годин, після чого вони мають подрібнюватися. Сам процес подрібнювання займає від 1 до 2 хвилин. Про поточну ситуацію розповідає директор Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Сергій Лозовий. Збільшилось навантаження на відділ молекулярно-генетичних досліджень майже в 3 рази. Проводиться ідентифікація безвісти зниклих осіб та загальної кримінальної спрямованості. Керівництвом МВС визначено пріоритетний напрямок встановлення та ідентифікація безвісти зниклих осіб. На сьогоднішній час експерти працюють понаднормово та вихідні дні. Отримавши підготовлений матеріал для досліджень, наступні етапи експертизи такі. Далі проводиться процедура виділення ядерної ДНК, у подальшому амплифікація, тобто копіювання ділянок, які будуть підлягати дослідженню, і далі вже капілярний електроферез. Після чого ми аналізуємо результати, отримуємо повноцінний ДНК-профіль, який поміщається до центрального обліку генетичних ознак людини з метою проведення перевірки на збіг. На першому етапі дослідження є різні способи виділення ДНК. Челікс автоматичний. Автоматичний він за допомогою магнітної частини допомагає нам очистити дуже добре ДНК. Ось і зараз оце один із методів ми використовуємо. Також є челікс, який ми вручну це капаємо. Дуже важливий етап, тому що від нього залежить проведення наступних етапів, так як нам треба виділити, очистити ДНК, щоб можна було, щоб було з чим нам працювати. Наступний етап – підготовка до амплифікації. Експертам проводиться рознесення вже отриманих виділених розчинів ДНК, які у подальшому буде підлягати, скажімо так, копіюванню фрагментів. Юлія Грицієнко говорить, що сучасне обладнання та наявність відповідного програмного забезпечення сприятливо впливають на результати експертизи. За допомогою спеціальних програм відбувається щитування інформації і будується спеціальний графік, який має числові значення, і відповідно вже до нього ми проводимо аналіз. Тобто отримується ДНК-профіль. Ми вже формуємо висновок експерта і далі ДНК-картку поміщуємо до центрального обліку генетичних ознак людини. Відповідно, далі приходить перевірка на предмет встановлення збігу щодо спорідненості і повідомляються вже спеціальні органи, які займаються розслідуванням. Тривалість експертизи різна, говорить Юлія Грицієнко. Швидкість дослідження залежить від самого стану біологічного матеріалу і не завжди вдається отримати повний ДНК-профіль, який придатний для аналізу з першого разу. Інколи для отримання ДНК-профіля деякі етапи експертиз доводиться повторювати до 10 разів, розповіла експертка. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.